Запоріжжя це Україна, а не якась інша країна. Запоріжжя це Україна, а не якась інша країна. Якщо ви не в курсі, це наш запорізький неофіційний гімн, Хоча я вважаю, що має стати він гімном, бо інших нема. Точно має потенціал. стати. Творчість сердюка. Давайте не будемо вважати гімном ну, Запоріжжя, будь ласка, якщо хтось є із слухачів, хто знає, хто це. Е... Запоріжжя моє. Да? Так а що? я не знаю, я не жодної знаю. пісні. Я, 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 я не... Запоріжжя моє. Запоріжжя. Я їх слухала, але. Ну, слухала не тому, що я е, свідомо взяла і включила, а я була вимушена це слухати, коли я працювала журналісткою муніципального каналу. І він відкривав всі фотовиставки в музеї фотохудожників чи в музеї художників всі Дні незалежності, конституції, всі-всі-всі. Всі дні. І ми тільки що повернулися із вечірки, як ти там в Києві? До цього у нас вже була вечірка у Львові, де збирала наша Анічка, збирала Запорізьку діагностику, Аспору, скільки людей тоді зібралося? Ну десь 60 людей було. Ну це прям, Ну, але це був такий перший наш івент, Це ми вперше вийшли в офлайн, щоб поспілкуватися з нашими читачами та підписниками. Було дуже мило та камерно, бо Просто я думала, що буде людей 20, Ну а 60 – це прямо Ого. Да, Ну ми зустріли таких запоріжців, яких я не бачила руками. Наприклад, хлопця, з яким я навчалась на фізиці твердого тіла в ЗНУ. Що? Фізика твердого тіла в ЗНУ. Не, що? ти що, що ти Ми там? з Яною цілий рік там навчалися, а потім такі блін, що ми тут робимо? І пішли. Я на журналістика про, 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 просто вдалося вступити на бюджет тільки туди. Там дов, доволі цікава історія. Я на вступила, бо вона ходила на підготовчі курси цілий рік. А я хотіла вступати на екологію. Це був останній рік, коли приймали загальним потоком без ЗНО, і я просто тупо протупила за розкладом. Прийшла. На годину пізніше, і Яна, як моя близнючка, пішла. Вона вже вступила. Вона пішла, здала вступний іспит за мене, і ми рік навчалися <с разом <с на бюджеті. Капець! оце боже, як круто бути близнючкою. Да, коротше, ми зустріли хлопця, його прізвище Полосін, Він зараз військовослужбовець, і він був в відрядженні у відпустці. І забіг і да, і підтвердив Павлу, який ніколи мені не вірить в усі мої історії, що я навчалась на фіз. Уген, якщо перша вечірка така ж була більш камерною, я на ній не був, то друга була справжнім, вибачте, раз'йобом, тому що прийшло стільки людей. Всі наші знайомі, всі наші друзі, які поїхали давно або нещодавно, або просто зараз на вихідних у Києві, вони прийшли на цю вечірку. Це було неймовірно. Я, в принципі, такої кількості знайомих облич не бачила не просто під час війни. А й до війни кілька років, то можливо ніколи. Ні, знаєте, можливо, можна було зустріти на хорті. Це фрідом дуже багато знайомих пікнік на Радузі. Пікнік на Радузі, Так, тоді можна було зустріти. Ну і це і все із таких от подій, де збираються сучасні запоріжці, стильні модні молодіжні. Але при цьому Катя дуже все розповідає весело. До цього давайте відмотаємо дві години до початку вечірки. Катя пише загальний чат. Такий дощ. Мені здається, не прийде ніхто. Так, я... так, Все бо лівий берег був заблокований повністю лівий берег Києва через повітряну тривогу, яка це, тривала цією. Це Київ, такі вони. оце, я не можу. Ми, ем... Ну, ніжні, ніжні. Ні, ніженки, так. Я сподіваюся, ви слухали один з попередніх подкастів про. Тривоги, ми там пояснювали, чому у нас ставлення до тривог. Трошки трошки інше. Тр Тро так трошечки інше. А в Києві, звісно, ми у це як запоріжці сиділи, такі думали, боже, який цирк? Тривога у них все місто паралізовано. Вони не можуть з іншого берега на, на інший приїхати. Але потім їхня запорізька жилка таки включилася в роботу і привела їх на цю вечірку, тому що 18.30 початок вечірки. Майже нікого. Я стресую, вибігаю на вулицю, і тут вони почали. Починають іти. Хто з таксі, хто з метро, хто просто прибіг якось. на конях? На конях це було дуже круто побачити, що е, дійсно для людей це було пріоритетно, а не просто там. Ну, там щось десь відбувається. Якщо мені буде не впадло, я сходжу. А, а вони прям попри все приїхали, і це додає цьому ще більше значення. А якщо ви зовсім не розумієте, про що ми кажемо, то трошки я служу контексту. Коли ми запустили наше медіа, ми назвали його як ти там, власне, тому що багато людей із Запорізької області, 4 п'ятих, якої зараз окуповано, вони кудись поїхали. Хтось залишився в прижі, хтось евакуювався, і тому ми вирішили зробити формат вечірок, на яких ми об'єднаємо запорізьких, можливо. Тих, хто читає наші медіа, просто хоче прийти познайомитися з цією запорізькою бандою. І, Як вже сказали дівчата, ми провели вечірку у Львові, провели Київську, і зовсім скоро ще до того, як цей подкаст вийде, ми анонсуємо нашу наступну вечірку у Запоріжжя. Тому а що у нас неочікуване місто, але так ми туди доберемося. Ще в нас навіть був як ти там краків. Я нагадаю, але це була не вечірка, а кінопоказ нашого документального фільму Шрами Запоріжжя, який був присвячений якраз річниці жовтневих обстрілів нашого міста. І ми збирали також кошти, бо на всіх вечірках ми збираємо кошти здебільшого на розвиток, як ти там, та на ремонт автівок на запорізькому напрямку. А у Кракові ми збирали гроші на агентів крові і закупили турнікети. Тому саме для мене важливо те, що це працює із форматом нашого медіа, такого домашнього запорізького, і з форматом регіону, тому що дійсно, коли ну, більшість регіону окуповано і люди роз'їхалися хто куди, ці зустрічі вони особливо теплі. Я впевнений, що такі вечірки могли проводити багато місцевих медіа в інших регіонах, але саме в Запоріжжі вони особливо теплі, тому що ти бачиш людей, які вимушено приїхали, або ще до війни приїхали, або дуже давно ще кудись подалися, і от тепер вони хочуть побачити своїх старих знайомих, або навіть незнайомих, тому що дівчата ви точно бачили, як люди просто нетворкалися один з одним, не знаючи хто це. Тобто вони це просто було перем... переміщалися. Круто. Да. Ну ти просто підходиш і питаєш, а ти що, із Запоріжжя? І ти або, такий, да. а ти що, із Олександрівського району? З бабурки? Космос, кічкас і це я на початку неимовірно. намагалася сама людей познайомити, але потім я почула, ой, я там з типом з Бердянська коктейлі бухала, каже моя подруга. я така, а ви були знайомі? Ні, я боже. Ну після так. пісень Бійонсі та Брітні Спірс з найкращих їхніх років. Я думаю, що всі перезнайомились дуже добре, бо там такий розрив був на танцполі, що я така вау, так, я начена вечірці. боженька. Черці. По перше, він ніби зазирнув у серденько і у плейлісти нашого життя. Минулого життя, і прям кожна пісня вона змушувала трести своїми всіма старими моїми кістачками. Та да, у Каті Маркової прокинулася внутрішня Катюшка, І ну, внутрішня фанатка Брітні Спірс, колишня так я, я, я згадала своє тусовочне минуле. Це дійсно було дуже круто. Я всю війну, звісно що ніде не була, не, не танцювала. Це для мене, це, це був перший вихід. Нє, збрехала один раз у Загребі. Ми з подругами трошечки потанцювали біля столику, коли там випивали. Але от вриватися так, як я вривалася на цій вечірці, це було настільки круто, що у мене на наступний день була кріпатура. А ще щось що, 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 цікаво, про що я казав. Так люди знайомилися між собою не знайомі. Інший другий момент, який я помітив, що приходили зовсім різні люди, які знали мене, але я не знав, що являється вони між собою також знайомі. Тобто в мене підходить дівчина і каже, привіт, а як там Віка, Віка, це моя віднадна сестра, яка зараз в Запоріжжі. А потім я бачу, приходить Руслан, який знає цю дівчину. Тобто виходить, що ця нитка, на яку можна нанизувати, нібито бусини. Це, це запорізь, ми... як говоримо. Да. Ну всі між собою знайомі. Я, я дуже здивувалася, коли я побачила брата. Мого колишнього я така, боже, що ти тут робиш? Він взагалі не тусовщик, а Він прийшов прямо з усіма побачитись і там ходив, спілкувався. Ну а взагалі, ми зараз так ексайте розповідаємо про те, як це відбулося у Києві, але головне, чому ми тут зібралися, це поговорити про доцільність вечірок, тусовок, фестивалів під час війни. Тому що дуже багато думок є в соціальних мережах і, і доволі звісно, велика ми вже Отримали коментарі з цього приводу. Ми запостили фотозвіт та коротенький рилс з нашими там танцями під Запоріжжя це Україна, і звісно ж один з перших коментарів. Поки хлопці в окопах, ви там що ми там виселяться. Ми, ми веселимося. Звісно, що ця тема на поверхні і, і вона не не через нас випливла. Давайте так. Не, не саме грішна це була вечірка, і я вважаю, що моя совість абсолютно чиста щодо цієї вечірки, бо вона носила соціальний характер, вона об'єднувала запоріжців, які скучили за домом за одним одним. Ми збирали кошти. Це було не те, що ми з людей зібрали брали гроші на те, щоб Ну, не знаю, типу, збагатитися, і ми не включали там російське музло. Не знаю, ну, ну щоб це не виглядало як виправдовування. У нас була певна мета це зібрати запоріжців, які сумували за один одним, за містом і взагалі за контекстом. Нагадати їм про все це, привезти для них сувеніри із нашого міста, трішки їх попродавати на аукціоні. До речі, у нас дуже добре продався навіть. Продалося повітря, повітря? да, з рідного міста, яке Катя зібрала на проспекті металургів, і людям прям це відгукувалось. Мені здається, що для тих, хто дуже скучав за містом, це був прям ковток свіжого повітря. Ну, ця тема дійсно Як дуже... Би, іронічно це, це не прозвучало. Ця тема дійсно дуже тригерна в суспільстві. Я для себе, коли думав, ну про цю проблему, поняв, що от пам'ятаєте, була реклама пива, будь-яка по телебаченню, і після неї було останні роки по закону споживай відповідально. Для мене це відгукується із вечір. І якщо святкуєш, то святкує відповідально. І це для мене також нагадує. Був нещодавно фестиваль, здається, молодість в Києві проводився, і ну, на ньому показували фільми. І після цього було дуже довге обговорення, що протягом цілого фестивалю він там йшов щось типу п'ять днів, а жодного разу не подякували і не згадали військових зі сцени, завдяки яким власне ця вечірка і відбулася. І це також про те, що можна по-різному веселитися, і в тому, що веселитися, немає нічого поганого, тому що без позитивних емоцій я думаю, що багато хто б вже не знаю. Настільки впорине вже жоу відчяй суспільство, що нас би давно захопили, просто хто хто завгодно, а так це нам допомагає рухатися далі. І е, тут важливо, коли ці емоції позитивні в тебе залишаються, пам'ятати завдяки кому ці емоції власне в нас є, завдяки воїнам, які. Днями й ночами виборюють це право, щоб ми жили в незалежній Україні, і завжди варто про це згадувати. Завжди варто там, як Аня сказала, нас була вечірка благодійна, і половина суми нашого акціону вона йшла на ремонт автівок, які поламалися у воїнів, які служать на запорізькому напрямку. І це також важливо. Цей соціальний компонент він має бути в багатьох заходах. Тому знову ж повторююся, резюмую не проблема веселитися. Проблема в тому, щоб робити це з розумінням того, що ти робиш, тому. Що одне це танцювати в клубі під російські пісні якісь, оці всі вірусні відео, які я точно ви бачили в інтернеті, в Харкові, в Одесі. І інша справа це збирати людей і проводити просто хороший час, після кого вони йдуть з позитивними емоціями і вірять в перемогу. А це для нас, я думаю, зараз дуже важливо. Абсолютно з тобою погоджуюсь. Ти виказав всі мої думки, які я збиралася, готувалася поділитися з ними на цьому подкасті. Так, коли ви влаштовуєте вечірку, думаєте, це вибух? Я думаю, що це двері. Я, Я, мені, тому, не мені здалося, що прильот. Дуже складно іноді в Запоріжжі відрізнити прильот від того, що хтось гупнув дверями на горі, тому Ну, нічого, ми в укритті. Ну, ти казав про те, що вечірки варто влаштовувати з якоюсь ціллю із відчуттям вдячності, так? тобто збори, чи проговорювати те, що ми тут зібралися завдяки ЗСУ, щоб, щоб не, не, не дуже сильно веселилися. Ну, грубо кажучи, ну, щоб пам'ятали про ціну так? того, що ти зараз п'єш коктейлі один за одним, крутиш дубцею, але в якийсь момент, типу, ну, дякуємо ЗСУ, поверніться в реальність. Я думаю, що максимально можна розслабитися на тусівці, якщо в тебе як то кажуть, совість чиста. Якщо ти знаєш, що ти сьогодні нормально задонатив. То ти можеш собі дозволити піти, потрусити своєю дубцею. Але якщо ти нічого не робиш для перемоги, ну до, до таких людей в мене в принципі є багато питань і до їх совісті, що вони можуть жити так, ніби нічого не відбувається. Так можна безкінечно дякувати ЗСУ за каву, яку ти п'єш. Але чи дійсно ти вкладаєш в цю сторіс, яку ти запостив, дякую ЗСУ за цю каву, цю вдячність? І ці слова вони мають бути ще підповідати. Тверджені донатами, тобто так, всі ми маємо жити своє життя. Не якщо вся країна зараз задепресує, просто тому що, от війна, ну блін, майже два роки війна, все зупиниться. Ми маємо піднімати дух кожного, ми маємо тому жити своє життя. І допомагати зсу і допомагати волонтерам, що дуже важливо зараз підтримувати також волонтерів. Про що мені здається зараз у суспільстві забувається, а вони також вигоряють. Вони дуже сильно вигоряють, коли їм важко стає. Збрати ці збори доводиться креативити, вже вигадувати вже аукціонами. Навіть нікого не здивуєш, і з тубусами відстріляними так. Вже і... треба зняти цілий кліп, стати Backstreet Boys, для того, щоб зібрати кошти на допомогу для ЗСУ. У мене рік тому був. Перший досвід тусівки це було в Хорватії, коли я була там на зимівці. Дівчата мене витягли, мої запорізькі подруги, вони також були там на зимівці. Коротше, ми зібралися в барі, купка дівчат, випивали, сміялися, співали пісні. Ну, сидячи за столом. Знаєте, це було так душевно класно. Я ж вперше почала розслаблятися якось. А потім їм захотілося, типу, продовжити тусівку. і... Пішли далі. Я дуже не хотіла, там було ну класно, атмосферно. Але ну, знаєте, завжди наступає такий етап: що а давайте ж подивимося, які ще є опції. Ну і дівчата вони не одружені, у них немає дітей. І ми пішли, типу, далі по вулиці. Це в місті Рієка було. І почали заходити в бари, де прям. Така, знаєте, толкучка, зйом дівчат, зйом хлопців і так далі. Всі палять. Ну прям, прям там не дякують ЗСУ. і не треба дякувати. знаєте, І я в цей момент я поїхала додому, хоча я мала залишитись ночувати, бо. Я жила в іншому місті, маленькому, за 20 кілометрів звідти, і типу, ну, таксі не викличеш просто так. Але був контакт нашого українця, який перевізками займався. І я не пошкодувала 25 євро просто для того, щоб поїхати звідти, бо мені стало максимально некомфортно. Бо мій чоловік в той момент був на нулі у підвалі. І одне діло, ну це от як я це відчувала. Одна справа, що я з подругами там сиділа, випивала, спілкувалася, а от я відчула ну, оцю межу свою, оцю червону лінію. А щоб піти в іншій країні, прям в бар танцювати, і де така ну атмосфера? Ну, прям занадто для мене була. Знаєте, тобто ми б там не за столиком сиділи, спілкувалися, а кожна потерялася. Ну, таке, ну коротше, так, але я... ці кордони межі ти сама собі поставила. Ну, так, Це, Тоб... це кордони в моїй голові. Так, да. Як Тарас ставиться до того, що ти іноді можеш піти кудись розслабитись? Чи він тебе засуджує? Ні, абсолютно, він навпаки, тільки за те, щоб я розвантажувалась, тому що я іноді можу настільки загрузитися і задепресувати, що мене треба витягувати з цього стану. Ну, це Тарас, ви знаєте, що Тарас ніколи не буде проти того, щоб е, я щось робила. Ну, у нас просто максимальне взаємо, взаємопорозуміння в, в усіх планах, але це так, це я собі поставила, що мені совість не дозволяла, що я знала, що от він в цей момент у підвалі, в холоді, бо це типу, лютий. А я тут буду тусуватися. Можливо, на мене будуть дивитися ну інші чоловіки, і мені від цієї думки мені просто ну ригать хотілося. Тут цікаво, те, що ми, мабуть, іноді ще перебуваємо в різних бульбашках. Приміром, бульбашка, як ти там, якщо ми повернемося до нашої вечірки, я ж такий сталкер. Я просто завжди кажу на всіх цих, що я заходжу під сіма під всіма коментарями. І дуже досліджую життя людей, які на обережні, да, коли пишете обережні. коментарі, костя відстежує кожен лайки. профайл. Е, тому більшість людей, ні, всі люди, там там два лайки було на цьому коментарі. Я зайшов на ще на тих, хто лайкнув, і це по-перше, якісь які закриті сторінки. По друге, вони не підписані на як ти там. Тобто я зрозумів, що ну тобто, аудиторія, яка, яка розуміє наш формат, що ми взагалі робимо, навіщо ми робимо і навіщо ця вечірка, вони відреагували суперпозитивно. і Люди писали навіть ті, хто не були на вечірках. Дякуємо за те, що ви об'єднуєте запоріжців, ми розуміємо, формат. Люди, які, можливо, побачили це в репостах сторіс інших людей, зайшли там щось подивитися, і тут це може призвучати аж занадто, вибачте, дойобуватися, але там я заходжу на стрінки цих людей, які пишуть: там, поки хлопці в окопах, і там бачу там одна жінка, е яка написала цей коментар, і вона виставила сторіс, е там покупка косметики. І я, ну, типу, подивився, і це, типу, там на два «К» косметики. Я думаю, так стоп. То ти зайшов uh, ще на сайт виробника цієї Косметики, да? Звісно, оформив замовлення, я реально його боюсь. — Да, але про але про що я? Але про що я? Це про те, що фактично, коли ми порівнюємо різні речі, вони насправді починають змінювати своє значення. Тобто, якщо ми там я також можу написати, що як ти можеш купувати косметику, ну окей, я не користуюся цим, це типу, не моя тема, але я розумію, що для батьків це важливо, і я б не засуджував типу якісь такі такі величезні покупки. Але я б не хотів би засуджувати те, що я пішов там в бар з своїми друзями і випив коктейль, не на цю суму. Там якусь меншу, тому що це. Також про задоволення, як косметика, може бути для багатьох дівчат та хлопців, можливо, задоволенням, так і зустріч з друзями і один-два коктейлі. Це не про те, щоб напитися влятися десь у сутінках під під бордюром, а це про це про те, щоб дуже добре провести час, познайомитися з новими людьми, поспілкуватися зі старими знайомими і просто далі жити. Тому всі речі вони, типу, порівнюючи їх, їхнє значення змінюється. Тому, мабуть, я б не був би таким категоричним. Друге, інше, те, що я бачу дуже часто. Фейсбуці, оці коментарі, яких називають зрадойобські, дуже часто це закриті сторінки, і тут я починаю вірити в теорії змови, що можливо це якісь ботоферми, які просто шукають в інтернетах якісь речі, намагаючись суспільство десь роз'єднати. Звісно, не всі коментарі. Я розумію, що багато з них це родичі, дружини військових, які можливо також не так приємно бачити це. І я це також розумію. Але я все ж таки думав би про те, що такі коментарі, які розносять зразу. Подекуди, а може навіть і часто, це просто ті, що створюються автоматично, аби нас трошечки роз'єднати. Але це з території змови, я скажу так, у мене немає жодних доказів. Ну, менш... ця думка заспокоює, коли ти думаєш так, це, мабуть, боти. Бо не угу. хочеться думати, що люди дійсно такі. Так, да, але, скоріш за все, вони саме такі. Ну добре, Дякую, коли... Костя, ти як завжди? <с> добре, друзі, коли почалось повномасштабне вторгнення? Ну навряд чи ви думали, Боже, коли ми вже нарешті будемо тусуватися? Тобто, у нас були певні думки, страхи. Ми всі знаходилися в дуже великому стресі. І, от коли там до цього ти такий в дитинстві. Читаєш книжки, рімарка, дивишся фільми про війну. Ти не можеш уявити, що типу, блін, аго у вас війна. Як ви можете робити вечірки в ретро-стилі і одружуватись і тусуватись, і спокійно пити каву на узбережжі Франції? А таке було, тому що ну в якихось місцях було більш спокійно, в якихось були активні дії. І ці місця постійно змінювались. Ну тобто, і там, наприклад, якщо взяти Другу світову, то вона тривала доволі довго. Ну, типу, не Можливо, було 5 п'ять років не розвантажувати свій мозок, в яких би обставинах ти не знаходився, коли ви пішли на свою першу вечірку під час цього повномасштабного вторгнення. Ну, Оно, Костя, я знаю, ну, дивіться, просто в Києві. Все ж таки вже трішки більш спокійний вайб. А, в Запоріжжі. Довгий час не було ніяких івентів, не приїздили стендапери, не приїздили музиканти. Але останні два місяці, от зараз, листопад 23-го року, ось цього літа, мені здається, стався такий івент-бум, коли до прифронтового міста почали приїздити люди зі столиці. Я скажу по іншому. При тим як ми всі поділимо, поділимося нашою першою вечіркою, Я скажу те, що я дуже багато місяців прямо очікував збору болем очікував, коли з'явиться новина в всеукраїнських медіа з відео якоїсь запорізької вечірки, де люди слухають, вибачте щось русняве, тому що таке вже було в Одесі, таке вже було в Харкові. І я з болем очікував, що колись це відео, вибачте, просочиться в інтернеті В нас воно присочилося. Як не дивно, мені стало трошки легше, тому Шо? що було таке. Було Скажи. таке в, в одному з клубів в центрі, в центрі міста. Ймовірно, була ска якась закрита знаю. вечірка, і хтось записав відео лікно в інтернеті, що там люди. А. Слухали. Це був караоке клуб дефльор да. на 77-му заводі. Ну такий тр трешовенький місцяк, і да, там, там якась щось типу молодь молодосувалися. Тримала під пісні. умовного Меркінштерна. І, як не дивно, після того як це побачив, мені стало легше. Мабуть, тому що я настільки з болем очікував, що колись Запоріжжя з'явиться в українських новинах з цим, що коли воно з'явилося, я зрозумів, все добре. їбашим далі змінюємо цей світ, і мені стало трошечки легше. Я... Оки, всі стресують від новин. Костя стресує вже від їхнього очі. Так, yeah. <laughs> да, тому що бачити сотні коментарів в інтернеті, що поки Запоріжжя окуповане на 4-5, там ви танцюєте під Підмор'яна, це звісно, дуже боляче для мене. Це було стрес. Плюс працюючи в медіа, яке стимулює людей бути кращими в плані свідомості. Потім ти бачиш це і може статися відкат. Я розумію, що це ймовірно не наша аудиторія, і можливо в них цих людей трошки інші принципи, але все одно тебе трошечки відкатує назад. Ти думаєш, Боже, навіщо все це? А навіщо ми там зараз людям розповідаємо про українську мову, розповідаємо про якісь історії людей, які через війну перейшли і стають кращими. Хоч якщо ми бачимо це, я трошечки це побачив, заспокоївся, почав жити далі. А от цього літа да почали відбуватися вечірки в млині. Це будів. Дівля одного з млинів, який був на в кінці 19-го, початку 20-го століття, він знаний в народі як там будівля, на які свого часу малювали е, мурал з Надією Надію Савченко. Савченко. Да а за... під час війни туди вже прилетіло. Так, да, прилетіло. І цікаво те, що я спілкувався з хлопцем, який робить ці вечірки. Він каже, що так, коли прилетіло, ми прийшли, і ми вже наступного дня зрозуміли, що це нас не зупинить. Ми будемо далі робити вечірки, хоч би як Росія не намагається знищити нас в цьому плані, прям фізично знищити місце, де це проводиться. Ми будемо дарувати людям радість. Ці вечірки для мене особисто моє враження проводяться якраз таки свідомо про те, що я розповідав. Це. Це, не знаю, якісь вінілові прослуховування раритетних альбомів, або був начина вечірка Хеловінська, де люди реально це був перший хвилин моєму житті, коли я не побачив жодної губчати медсестри. Це були якісь яскраві образи, більш Ти класні сам був куртєвим, якщо не помиляюсь. Ну так, це більше про те, що це таємниця. Да, хто це був? Да, це був це був я. Це я був секретарем міської ради, таким мемним персонажем, хто наслухає слухає і не знає контекст. Він такий дуже мемний. До, до чого я важливо те, що кожна ця вечірка проводиться з тим, що 100% донатів йде на зсу на якусь окрему бригаду, на якийсь окремий батальйон. І це мене дуже підкупає. Це про те, що типу ти можеш розслабитися, і це абсолютно окей піти, поспілкуватися, випити, але при цьому повністю вся сума віддається патронатній службі Азову, яка опікується бійцями, які повернулися з війни. Втративши здоров'я, якісь кінцівки, якась підтримка, і це для мене важливо. І я дуже радий, що в перейшло з цього формату якихось вечірок божевільних до такої прям свідомої штуки. Але при цьому ані я не дуже погоджуюся, що це самобум, можливо, порівнюючи з минулим роком, коли нічого не проводилося в Запоріжжі. Це дійсно бум, але я думаю, що Запоріжжя це одне з міст, яке зараз найменше веселиться. Тому що, крім цих вечірок, я скажу так, поодиноких стендапів і виступів з Лати Огнівич, яка приїжджає в Запоріжжя вже вдруге минулого року цього року. Я прям не пам'ятаю, щоб люди Ну, десь... я мала на увазі бум порівняно з 22-м роком. Це, да. Ось тоді прям нікого не було, нічого не відбувалось. Єдине був концерт відліку, який ми проводили в укритті, там де ми з вами виступали і казали наші монологи. Це був, мені здається, один з найперших. Слухай, концертів. Це, а це здається, мабуть, моя також у таки Це перша вечірка моя. Я взагалі не можу згадати. Ну, наприклад, літо минулого року. Ну завжди ж вечірки це якось більше про літо. Мабуть. Ще ж комендантська година була десь, мабуть, до восьмої, да? щось таке. Бо ну я була у Запоріжжі, у нас було тихе літо. Ну, реально. Ну так, да, там за все літо було до того, як почався 5. ракетний терор, все літо було супер у Запоріжжі. Ну, нормально було життя, але ну, звісно не таке, як до війни. Але от що ми робили по вечорах? Ну, я ніде я жодною там, ми Ми В збиралися. закладах хіба що зустрічалась, або в когось. Мабуть, вдома. Був, мабуть була така комендантська година у Запоріжжі, ну, десь до вдома що... Ми збирались, так? Або навіть взагалі ввечері не збиралися, і все. Я, я ну, Навіть вдома я не пам'ятаю, щоб збиралися. Да, от реально ти кажеш про це, а я згадую, що літо і осінь нічого не було. Вечірка була контур, називалася те, про що Аня згадала. Приїжджав Стас Скльов і Варнякання, і це, мабуть, була моя перша вечірка. І це вже була зима, тому що я пам'ятаю, як я після неї йду разом з нашим дизайнером Сергієм, Я кажу: ти мене під домом підвезеш. Каже, да. І ми не можемо відкрити двері, тому що вони просто за, заморозилися. Да, це було, було дуже прям. Холодно. холодно. Ми проводили а, вечірку в укритті екотаура з відкритими воротами, тому було прохолодно, але. Люди щось там теж так роздавали під Стаса Корольова, що я навіть здивувалась, Катя. Коли в тебе була перша вечірка або якийсь захід, який ти пішла, ну мені здається, що той мій вихід в бар в люди, В люди, так тобто десь приблизно рівно рік після початку повномасштабного вторгнення, отут, у Хорватії, то був перший вихід, тому що по перше. В Україні в той момент би не було б жодної вечірки, тому що тут були блекаути, там було світло, там не було комендантської години. Я, в принципі, коли туди приїхала, для мене все це було дико і боляче бачити забагато ліхтарів на вулицях, забагато зайвого використання електроенергії. І я в принципі себе дуже некомфортно почувала увечері. Ну, коли темрява, і коли той час, коли вже типу, має бути комендантська година, бо мені здається, що я за рік ну, настільки звикла ввечері не виходити. Так, все ж таки, це наша правильна версія, чого ми не тусувалися у 2022. бо були такі комендантські години, що ти не потусуєшся. Це що, у нас тривога чи відбій? Ну, нам та пофігу, але це тривога, так? Початок? Так, ми ж заходили під тривогу. Це що ще, ще, ще одна, поки ми Мабуть, вона Ну, Це всі Запоріжжя. Всі, да. Окей. Так от так. Я думаю, що то був мій такий перший експірієнс, з якого я втекла, поки мої червоні лінії внутрішні не замиготіли. А в Запоріжжі пам'ятаєш, куди ти пішла вперше розслабитися? Можливо, це якийсь був виступ або що ще, от те, що ти прям ну, вийшла. це, це. Те, що, мабуть, тільки нещодавно почалось, мені здається, що день народження, як ти там, було таким першим нашим ну, здибанкою. Так, ну, для мене, для мене особисто, але це що було? Ну, це наша. Приватне святкування нашою всією командою: конкурси, вино, піца, все. Ну, тобто такий формат, а не дискотеки, десь у клубі, караоке і так далі. А потім, от останні місяці, як Запоріжжя. Стало просто центром стендаперів приїзду. Це сарказм, якщо що, але ну нічого собі до нас доїхав. Антон Тимошенко, Настя зухвала. І от ми десь через тиждень йдемо на Черкова. І хтось ще там до нас при. Ну, коротше, ми йдемо на Черкова з Олічкою, із нашою, якою сьогодні. Ви, мабуть, сидите і думаєте, де Олічка ми не сказали. А Олічка зараз е, підкорює Ляйпці, Клійпті, е, е, разом із Куртів, до речі, і з Борісом Філатовим. Там, коротше, всі зібралися по ходу міські голи. Бо Оля у нас серйозна далі. панянка взагалі-то так. так. ми святкуємо, вона? вона працює. Так, вона, до речі, вона була на вечірці нашій, як ти там, звісно ж, але вона прям з вечірки. З Чемоданом, вона там була. У вихідний З чемоданом день. вона звідти поїхала на, на потяг, а потім автобус. Ну, ви знаєте, як ми добираємось до, кудись, взагалі, в принципі. І потім вона тиждень добиралася до Лайптіха. Повертаючись до вечірок перших, Аня, як це було в тебе? Які в тебе були тоді почуття? Ой, я так. Прям намагаюсь пригадати, коли я вперше пішла на якусь вечірку. Ну, по-перше, скажу, що в мій біологічний годинник досі мене змушує йти додому десь о 9-10 годині вечора, навіть якщо я за кордоном для мене просто настання темряви вже стає доволі некомфортним таким. Часом, і я така, так, ні, все, треба йти додому. Я досі зашторюю завжди штори, і не знаю, коли це вже закінчиться. Навіть у Львові зараз, коли ми живемо, я все одно зашторюю штори, Щоб вимикаю що? світло. Не знаю, це просто е, якісь, е, ну, якась така реальна звичка в моїй підсвідомості з часів Запоріжжя, коли ми сиділи в темряві. Я поки що не можу від неї відійти. Але якщо казати про прям таку якусь велику вечірку, мабуть, це було. Через рік, навіть більше, після початку повномасштабного вторгнення, коли я вперше виїхала за кордон, і я була на балі, і ми пішли з українцями, з нашими друзями на вечірку, і це було так дивно. Я така стояла. Ну, просто якщо дати більше контексту, то до війни. Я доволі багато почала тусуватися на вечірках. <сум> Мабуть, надолужувала все, що я втратила за все своє життя, коли на них не ходила. І я була комунікаційницею доволі великого фестивалю Вейв, який проводився в Гінічиські на рожевому озері. Я робила для них комунікації. І доволі багато часу там проводила, і це було круто, класно. Ми планували дуже великий захід в Буковелі в березні 2022 року. Запросили. Купу крутих хедлайнерів будували на горі довга величезну сцену, це мало бути вау, такого ще ніхто не робив в Україні. Це була така альтернатива європейському сноубомбінгу. Ми класно готувалися. Я робила всі промо кампанії комунікацію і так далі. Тому, коли це все обірвалось, я така: все, я більше ніколи не буду тусуватись. І, от перша моя така вечірка була на балі, але я себе не почувала комфортно, хоча. Я була в доволі безпечній атмосфері. І навіть під час одного треку, який я знала, ну, типу, діджей почав грати, і це був трек, який мав би у нас на Вейві грати, е який іноді міксують на рожевому озері. Мене так це тригернуло. Я просто стояла, дивилась на діджея і плакала. Я така. У нас стільки всього могло б бути, якби не русня, якби всього цього не сталося, і вейв би розвивався, і люди в Україні могли б спокійно, без якихось мук совісті, просто танцювати, слухати музику. А у нас навіть це забрали. Ти типу навіть не можеш без цих нарікань на самого себе спокійно просто послухати музику, бо мене це доволі довго тригерило. Я про що подумав про музику нещодавно, що ну от для мене. Побути на вечірці, якісь розважальні, звісно, з донатами. І до речі, важлива думка для мене це не про відкупитися. Коли там я буваю в Києві, я ходжу на вечірки на Крилівській. Хто знає, той знає, хто не знає, то краще не знати. Але мені дуже приємно те, що також на вході є. Ну перевіряють прям благодійні внески. Це не те як в школі. Це благодійно, але воно перевіряється в цьому випадку. Мені це подобається, тому що людей вчать тому, що це важливо. Відправити на бригаду Холодний Яр внесок в якийсь момент. Це може сприйматися, як можливо для для, для деяких людей, як відкупатися, але в якийсь момент це стає звичкою, і зараз вже на людей не перевіряють телефон донат, але суми не зменшуються. І після кожної вечірки, от вони роблять звіти по 300 гривень, по 400 гривень йде на бригаду Холодний Яр це прекрасно. І я думаю, що нам треба вчитися тому, що ми можемо веселитися просто тому, 300 000 що 300 тисяч з вечірки. Ну там дуже багато людей. Ну це величезне приміщення. там для мене там це про те, що да. для мене це про те, що не варто сприймати це проведення цієї вечірки і донати як відкуп. Це може існувати паралельно. Люди виселяться, вони донатять, тобто це не виходить одне з одного. І з цією думкою насправді жити набагато легше. Може, це як себе спокійно, справді, але мені все ну, подобається. Спосіб такого виживання. Ти одночасно і живеш своє життя, і одночасно ти ну не Да, ну... Не відкупаєшся, але ти знаєш, що ти робиш щось те, що робиш. ти маєш робити. Так. Да, те, те, що ти маєш робити. При цьому що важливо, я дивився це в одному з останніх інтерв'ю. Це не про економічний фронт. Ми не маємо думати, що ми наближаємо... І не про тусівочний да, фронт. Ми не наближаємо перемогу так само, як і військові, тому що саме вони наближають на нашу перемогу, а ми можемо лише. Допомагати їм максимально в цьому, а про відношення до музики і до розваг для мене, приміром набагато жахливіше проїхати в таксі, який слухає просто музику слежки там буде марув, чим піти на вечірку і тусувати на ній, ну не знаю, там декілька годин. І при цьому я розумію, що лейнап цієї вечірки і вся музика підбирається настільки, ну не настільки до деталей, щоб, не дай Боже, хтось з цих діджеїв колись не виступав в Росії або не підтримував російську агресію, і це для мене. Вот ну, може я запарююся, але для мене було набагато неприємніше проїхати під умовну розвагу, то що навіщо музика в таксі? Ну щоб тебе трошки підтримати, розважити. Це те ж саме по суті. Але оці 15 хвилин разом з Дранклав Маруф і всіма іншими треками мене особисто. Ну, настільки зіпсували ну, день, тому що я, я думаю, господи, чувак, ну невже ти не розумієш те, що вона зараз підтримує війну, вона нічого не в них ані Лорах. Але при цьому в мене немає ресурсу пояснювати йому. І я за це себе корю, що я не знайшов собі ресурс пояснити йому, тому що в мене настільки ці речі очевидні, що якби я це пояснював на початку війни, окей, але зараз ти типу, подумай, ну, хлопець, ти живеш у прифронтовому місті, ти слухаєш виконавцю. Про яку всі трублять з кожної праски, що вона підтримує війну. Як ти цього не знаєш? Там, якби це був якийсь там ноунейм, no окей, але це ж типу Ані Лорак, яка також іноді буває в маршрутках. Я тоді думаю, господи, нуль балів і пока. Я цього літа була в Запоріжжі на дні народження у подружки, і там нас познайомили з її друзями, яких ми ніколи не бачили, не знали. В них була з собою гітара і маленька донька. І тато ну в них таке хобі. Він а, грає на гітарі і вони разом співають. І це дуже класна така штука, яка об'єднує батька і дівчинку. Тим паче, що дівчинка була класна, така артистична, і все таке, але у них весь репертуар був російський. Король і шут, Висоцький, Цой, Наутілус-Пампілус, всі пісні, які звірі, мабуть, ой, да чого там тільки не було. я сиджу в один момент, і я така. Я зараз викличу поліцію. Потім така. Буде дуже ніловко. Це ж друзі моїх друзів. <рес> Якщо приїде поліція, вони здогадаються, що це я. Знаєш, цікава думка про те, повертаючись до цього коментаря, який можливо також дещо став тригером до нашої розмови, про те, там веселитися, поки ну, хлопці в окопах, цитуючи, веселитися, що ми маємо на увазі? Це якась. Щось публічне, те, що можуть побачити інші люди, чи ця людина може мати на увазі і таку вечірку закриту у когось з друзів? Ну це навіть, це навіть не закрита, це просто типу зібралися, зібралися компанію. Що саме ми розуміємо під веселощами, їх? Що саме ці люди Як розуміють? Як їх виміряти? Ці веселощі? Да, тобто якщо це... веселимось, ми занадто чи ще норм? Чи можемо ми за цією логікою зустрічатися? А, дивіться ні, ми з вами, ні ніхто з наших слухачів. Не може так вийти і сказати, значить так. Я тут подумав і вирішив: оця вечірка ок, ця не ок, ця не ок, все ж таки, це якось поступово формується в суспільстві, суспільстві в інформаційному полі. Тобто, ми бачимо вечірку з Одеси, де танцювали під кого там Моргенштерна чи когось. Суспільство як реагує, якщо є реакція, що суспільство бурене. То якось має виникати розуміння у всіх, що такий формат, мабуть, не ок. Мабуть. На, на щастя, в українському о, соціальному просторі дуже легко вимірювати так, так. якість контенту та Тому соцмережі і е, реакції в соцмережах вони, мабуть, будуть виміряти, давати оцінку всім сходкам, здибанкам, вечіркам і так далі. Е, я пропоную нам на завершення цього випуску пофантазувати про. Саму масштабну вечірку нашого життя, яка у нас необхідно буде. Вечірка на честь перемоги України. Ну, є точно проведе як ти там, Запоріжжя Це не обговорюється, але давайте да, подумаємо. що Уявляєте ну, взагалі масштаб цієї вечірки? Як це буде? Ну ми всі фантазуємо, що ой Боже, всі будемо бухати тиждень. А мені інколи здається, що ми будемо ридати тиждень, що ми ну мені такі... здається, що можливо з часом ми відійдемо, тому що ну перемога це те, за що віддадуть свої життя, вже віддали і ще в майбутньому віддадуть свої життя дуже багато людей. Тому я би не сприймала перемогу як таку одразу привід для величезної вечірки, як каже до речі. Тарас, спочатку ми всіх оплачемо і потім вже будемо розбудовувати Україну. Тому не знаю, да звісно, хочеться чогось класного, великого, масштабного. Але чи буде в нас на це бажання і ресурс, тоді, коли це станеться, коли будуть викриті дані, які зараз приховуються, до речі, Міністерством оборони про справжню кількість людей, які загинули, але все одно буде оцей момент, буде оцей момент, коли. Володимир Зеленський пише відеозвернення, в якому каже: Вітаю. Вітаю! Я не вмію, ні, я не вмію продавати. Вітаю. українці, Ми перемогли. І тут, ну і в цей момент ну, 100%. Думай, як райтер Зеленського. Це перемога кожного з нас. Ну там 100% буде щось дуже гарне, ребята. Я зараз в очікуванні новорічного. Звернення президента просто кожного Сервець, разу це накупить. да сльозопад. Тому да я думаю, що коли буде перемога, там просто всіх розірве. А про вечірку я думаю, що мені було б дуже цікаво побувати на вечірці формації. Те, що робить бурчик, будуємо Україну разом. Коли вони їдуть кудись відбудовувати щось, ну і після цього, там після робочого дня, там де вони, вибачте, їбашили цілий день зі шпатілем, або я не знаю, з молотком вони розважаються і танцюють, Кла і це класно. Це Мені теж подобається е клас. Це також про те, що ти робиш щось важливе соціальне, ти відбудовуєш Україну, а потім, коли ти вже втомлений, ввечері включається музика. Це для мене знаєте, я згадав, як коли я був на міжнародних обмінах, як ми в день працювали, а ввечері включали кожен там українця там онуку і казку, і показували іншим людям, і ми всі танцювали. Що це принести в Україну? То це вечірка про те, де ми всі розповідаємо свої історії з різних регіонів України. Ставимо за ставлять це це Україна з того, що ми почали хтось ставить свої гімни. Ми танцюємо, веселимося і розуміємо, що завтра прийде новий день, де ми станемо вранці, знову візьмемо той шпатель, прямо прямо або метафорично, і почнемо щось робити. Але ввечері прийде вечір, ми знову будемо тусити і так по колу багато, багато і дуже довго, тому що відбудовувати нам буде дуже багато чого треба. Можна й на правах людини, яка була організатором таких великих музичних фестивалів, дуже атмосферних, дуже масштабних, але закрити. В тому числі, бо вони були не для всіх. Там була така. Е... Пропускна система лише для обраних з кайт-ком'юніті. лише для тих, у кого багато грошей. Так, да, і для тих, у кого є гроші на ці вечірки, я більше думаю одразу про запорізький контекст. Я сподіваюся, що перемога буде в тому числі пов'язана з деокупацією Запорізької, Херсонської області, можливо, Луганської, Донецької і Криму. І я прям одразу згадую все, де я була, і куди я хочу ще повернутися. І після того, як ці ой, території заціляються. Чилістів святкувати при на берючому. Я одразу прям а, розумію, що можна зробити в Мелітополі, коли його зачистять, зроблять його безпечним, повернуться Мелітопольці. А, як там можна зробити черешневий фестиваль? Бо вони всі повернуті на черешні, треба її теж відбудувати і повернути назад до України, бо її вже там роздають на всіх форумах в Санкт-Петербурзі, <гас> да? як достояння Росії, щоб вони вдавилися да, Мелітопольську черешеньку. Да. Uh, можна проводити івенти в Бердянську на там біля цього чортового колеса, і дуже хочеться, щоб повернувся Генічіськ, рожеві озера, бо там наразі наш спот повністю зламали все, що ми тоді будували, і острів на озері, і всі наші сцени, і кайтспоти на березі. Зв'язку з підривом ГЕС, там воно ніяк не вплинило. воно на іншому березі а. його да не підтопило. А. Так, так, так. Вони просто там все зруйнували. А ще ти згадуєш інші міста. А я подумав, що для мене також класний формат. Це коли кожен заклад влаштовує свою маленьку міні-вечірку. І ти умовно йдеш по бульвару Шевченка так. і заклада в заклад у дев'яті наливають. Да, і там у дев'яті ти приміром у Ченчині. Потім ти перейшов в кав'ярню Боша, попив каву, і також повеселився. А потім там той новий бар, який це буде Той день, коли в кав'ярнях будуть наливати про Я впевнена. Да, і це, я, мабуть, не за те, що прямо одна велика вечірка, це також суперкласно. Цього ж багато маленького. Бала багато Я, маленьких, ти постово переходиш, і знаєш, ти ідеш однією великою вулицею, ж або навіть не биша, проспект. Це ж взагалі, типу, так, ти гуляєш по проспекту. Точно, я впевнена, що в Запоріжжі всі будуть всі вийдуть на проспект і всі будуть ходити проспектом. І знаєте, як є відома фотосесія з Нью-Йорку в день, коли було оголошено перемогу у Другій світовій війні. І там хлопці, військові і дівчата цілуються, такі чорнобілі uh -huh. фото, атмосферні. І от у нас будуть на проспекті Соборному, всі, ми всі будемо цілуватися, навіть ті, хто там недолюблював один одного все життя, ми. Зробить фоторепортаж, для як ти там, буде підбігати і Ці питати у кожного Ці люди цілувалися історії. один з одним на проспекті. <свіс> <свіс> так, але велика вечірка, знаєте, де має бути? На холмі єдності, на Хортиці. Там ідеальна локація для великої Там кількості людей. Там всі не Не помістяться. Не помістяться. <гум> <гум> Тому Аня зробить вхід для обраних. <гум> <гум> ні, ні, такого не буде, бо це буде перемога для всіх і свято для всіх. Або вся Хортиця буде одним плейсом. Для коротше. Коротше, фантазія... Друзі, Пишіть фантазії, <гум> свої фантазії, свої мрії, як ви це бачите в а коментарях. Найкраще ми втілимо у життя. Ну да. завдяки Ну, ми втілимо вечірку, а перемогу принесе нам ЗСУ. дякуємо їм. Яким ми дуже вдячні.